Форум «Від єдності до незалежності» став на кілька годин відкритим мікрофоном для наших краян – волонтерам, учасникам АТО. Їх міркування про нинішні події в державі особливо актуальні напередодні Дня Незалежності. Я не буду лукавити, не буду нічого приховувати. Зараз ситуація на Сході дуже, дуже напружена. Всі ми знаємо, що очередний гумковой зайшов. Зараз планують кацапи ще один гумковой, і ситуація на Сході дуже-дуже напружена. Наша волонтерська група «Схід та Захід єдині» ніколи не складала руки і не буде складати. Будемо докладати ще більше зусиль свого бойового духа зі своїми побратимами з Шумщини і будемо виконувати ті завдання, котрі на нашу групу всі хлопці на передовій розраховують. З тією любов'ю, з якою хлопці вертаються з фронту, з тією повагою до людей, які підтримують їх в таку тяжку годину. Вони вже готові знову йти на фронт, знову відстоювати свою свободу, свободу своїх дітей. І я щиро вдячний тим хлопцям, які, вернувшися з страшної війни, знову пішли в діючу армію, в Збройні Сили України, Національну гвардію, які зараз підтримують своїм досвідом молодих хлопців, які прийшли без досвіду. Ворога я бачив в лице через приціл. Ворог нас боїться, вмирати він не хоче. Одразу після рішучих дій одразу тікає, все бросає. Ніякого патріотизму, так що його боятися не треба. Треба діяти рішуче, сміливо і, як кажуть, виконувати свої обов'язки. Я представляю нашу районну газету «Голос Лановеччини». Ще торік ми організовували допомогу нашим воїнам і вже в четверте особисто відправляю цю допомогу, збираємо і відправляємо цю допомогу вже на позиції, передові позиції, де служать наші земляки. Стосовно особисто мене, я не просто волонтер, я виконую і просвітницьку місію, оскільки розумію, наскільки важливою є підтримка воїнів десь за межами своєї рідної домівки, від своєї сім'ї. І вже давненько ми їздимо просто з адресною допомогою. Нещодавно повернулися і з маріупольського напрямку, відвідали своїх 27 учасників АТО, побували в таких місцях, де і обстрілюють, але це не настільки важливо для нас. Важливо для них бачити те, що вони не самі, те, що їх підтримують земляки, за них моляться. Коли я був капеланом в Дніпропетровському військовому госпіталі, і там були наші військові поранені, і коли починаєш з ними говорити, і вони говорять: «Отче, а що ви можете мені сказати, що ви знаєте?» Кажу: «Хлопці, ви знаєте, я півтора року служив в Афганістані в розвідці. Весь травень я був з 95-ю бригадою під Слов'янськом. Весь червень я був з Нацгвардією під Краматорськом, Слов'янським, Красним Лиманом. Так що повірте мені, що я знаю всі ваші болі. І знаєте, після того вони міняються. Вони починають довіряти, бо вони розуміють і усвідомлюють, що цей священник був в тих умовах, що і вони. І тому от нам, військовим священникам, які живуть безпосередньо в зоні бойових дій, і потім, коли ти приходиш для якоїсь певної реабілітації наших військовослужбовців, вони легше йдуть на контакт, бо вони розуміють, що ти їх відчуваєш, відчуваєш їхні болі».